Від імені Закарпатського товариства чеської культури я би хотіла привітати краян з святом 30-річчя Незалежності України. З приводу такого свята ми проводимо круглий стіл, який присвячений питанню темі чехів в Україні на прикладі Закарпатської області та українсько-чеських і українсько-словацьких відносин на сучасному етапі. Ми запросили сюди наших дорогих партнерів і діток, які деякий час уже співпрацюють з нами. І якраз на тлі, де я зараз виступаю, є розміщені малюнки дітей на тему «Діти малюють мир». Це дуже гарна була виставка, яка проходила і в Центрі культур національних меншин, і у чеському центрі в Ужгороді. Зараз вона знаходиться у нас тут, у Закарпатському товаристві чеської культури, у приміщенні Закарпатської торгово-промислової палати. Це учні Ужгородської дитячої школи мистецтв. Для сьогоднішнього мероприємства ми їх зібрали випадково, тому що ще канікули, не всі діти в місті. Кого вдалося знайти в Ужгороді, тут і сьогодні малюють, але так сталося, що якраз це приблизно одна вікова категорія. Позаду мене вони малюють. Тематика – це 30-річчя Незалежності України. Завжди діти дуже щиро, дуже радо до нас приходять, малюють з задоволенням. Це була і Сакура, і місто Ужгород очима дітей, і інші гарні такі теми. Я малюю соняшник, волошку, мак та калину. А чому саме соняшник? Бо це українська квітка та символ України, тому я вирішила додати соняшник у роботу. У нас була така акція, коли ми малювали з меншими діточками, і навіть залучився консул Чеської Республіки до нашого малюночку. І тепер теж вони малюють таку групову роботу. Командна робота. Всі працюють над однією роботою. Завжди найважче малювати на такі теми, які загальні теми. Тому що діти переважно, коли малюють, ми їх вчимо їх так, ідемо від конкретного, від чогось такого, що вони бачать. Тому ми ставимо їм натюрморти, до прикладу. А потім вже вчимо у цьому конкретному бачити щось узагальнене. А тут справді тема така дуже загальна, тим більше, що вони ще маленькі діти, і для них важко сприйняти, що значить 30 років незалежні. Для них 30 років – це якась фантастична дата. Вони не вірять, що колись їм буде 30 років. Тому ми малюємо такий загальний портрет України. От вони кожен малює щось таке, що характерно для України. Соняшники, колоски пшениці, калину, річку якусь, Дніпро, до прикладу, можна, чайки над Дніпром. От такий загальний портрет діточий, діточими очима побачений і намальований, характерний для України. Сьогодні я малюю сонце, тому що у нас на Україні саме світле і гарне сонце. Ще гарне небо, гори, річки, степи. Я буду розмальовувати фарбами і восковими олівцями. На цьому святі ми хочемо розмовляти на чеській мові, покажемо декілька презентацій, які стосуються питання українсько-чеських відносин. Презентація одна присвячена виставці
українського мистецтва в Празі. І ще одна презентація наших членів товариства присвячена темі чеської літератури на сучасному етапі. З самого, мабуть, початку періоду незалежності, здобуття незалежності України 1991 року, скажемо, що Україна і Чехія, вони мирним шляхом, також Словаччина, увійшли в цей простір державотворення. І трансформаційні процеси, які проходили в цей період, позитивно позначилися на відновленні історичної справедливості щодо чехів в Україні, словаків в Україні. Почали створюватися або відновлюватися товариства. Громадські організації брали у 2000-х роках дуже активну діяльність і роботу провели до відновлення пам'ятника Масарику. Це і державні органи влади, і громадські організації. І університет наш, Національний університет, провів низку конференцій у 2000-х роках, присвячену постаті Масарика. Сподіваємося, що такі скромні наші кроки будуть гарним таким послідовним кроком у співпраці в українсько-чеському форматі і культурному просторі.